Привіт, я вас не чую і не бачу, а ви мене чуєте і бачите. Я пишу, гляточки роблю, обкантовочку такою. От, як тут виходить, як там виходить. І як там, дивися. А ти збираєш, так? Так. Розкажемо потім, що будемо робити. Ну, як хочу розказувати, я поїхав. Ну що, серіал про малину триває, хоча ще є деякі коротенькі такі вставки серії про полуницю. Іванка ще збирає. Ти ще скільки назбирала? Кілограма нема. Менше, ніж кілограм. Хоча вчора до нас ще дзвонили, чи є полуниця. Але вже нема. А малина, коли прокошую рядочки, отак гарно виглядають. Зручно буде ходити збиральникам. Тим, що їдуть до нас. Хочете побачити, хто буде збирати в нас малину? Дивіться. Ми хочемо працювати. Ми хочемо працювати. В Едіка на малині. В Едіка на малині. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал. Юний ентузіаст. Юний ентузіаст. Щоб нічого не пропустити. Так що до нас їдуть збиральники, але нам ще треба і людей з України, зокрема, вірніше, точніше, з Гребінки або з навколишніх сіл. На даний момент було два, потім остався один збиральник. От, і треба нам ще приблизно 2-3 збиральники. Ну, хоча б 2 ще. От. І я отак прокошую, буде гарненько збирати. Малинка вже починається з дня на день, ще максимум десь тиждень часу. От, тут де покошена, то рядочки такі гарні, така обкантовочка, а тут де не покошена, то рядки отакі, як безобразі якесь. Значить, все косимо, щоб все було класно, поливаємо, щоб було малинки багато. І будемо шукати збут хороший. Як вже було сказано, по 60 ми не здавали тут, хоча можна і здавати. Але ну, поки що не здавали, поки що шукаємо так, щоб було вигідно. Тому що час присвячений і ну, життя ж воно не для того, щоб малину тільки вирощувати. Може для чогось іншого. Тому хочеться його як найефективніше використовувати, саме той, що виділений на роботу. Вже водозріває, ягоди такі крупні. Тому треба знаходити хорошу ціну на малину. А хороша ціна на малину де? В маркетопті по 199,50 сьогодні бачив малина. І в столиці хороша ціна, чи в інших великих містах. Львів, Одеса, Дніпро і так далі. І ми будемо туди возити, здавати або ж продавати. Так що вже, якщо ви думаєте, треба, не треба, бо як Facebook викину, то думаю, відразу знайдеться багато тих, хто хоче трошки підзаробити. Тим більше, що то на місці і розрахунок щодня. Багато нас дивиться людей не підписаних. Підпишіться, щоб якийсь рух був. Ми через день випускаємо відео. І ви побачите, чи вдасться нам реалізувати свій план, продавати малину по достойній ціні, чи все-таки треба буде повернутися і продавати по такій ціні, по якій беруть. Ну, будемо боротися. І все будемо вам показувати. Пригодницький серіал про малину. Нарешті наш малинник, як на мене, має таке вже такий стан, як я собі уявляв. Є дорожки, є все. Минулого року трохи так не було. І тепер Іванка таке ноу-хау придумала. Іванка, розкажи, що ми робимо. Це не я придумав. Я навіть не міг до такого додуматися. А мені ця ідея так сподобалася. А ну, чи ви таке знали? Іванка, розказуй своє ноу-хау. Ну, во, що ми робимо? Як воно називається? Так. Так? Так. Ну,
Це я побачила в Ютубі в когось так само. Думаю, ух ти, як класно. Це супер. Друге життя. Лєві. Друге життя даємо. Повторне використання. Ну. От ви дивіться, які у нас кусочки. Я вже хотів її на мусор. Ну, як чувство, не виносив. Вона тут валялась. І ми зараз її позв'язуємо докупи, заберемо. Тоді я тут зможу викусити, бо ж вона мішає. А вона дуже міцна, і вона буде служити нам шпалерою. Дивися, чуєш? Давай все по порядку. Тут відв'язуй і прив'язуй осюди. З тої сторони натягуй. По порядку, рядок за рядком. Ти ж треба з двох сторін. І я зараз буду теж, піду, візьму ще такі от. Хай вже буде те, що я там прив'язала, там так міцно прив'язала. Угу. Ну добре. А я зараз візьму ще отакі стовпчики, ще там подаю теж такі підпорки. Зробимо шпалери для Джоан Джея, бо він дуже потужна, в нього маса наростає і він падає, хилиться. І оті літні, особливо отой феномен теж треба буде. І я ще тут не повикошував того, що вони лягають. Зараз ми їх підв'яжемо, а тоді я зможу тут гарненько повикошувати і межу, і буде супер-пупер. Правда? Лучше не придумаєш. Ну. Ну ти і молодець. Треба буде нам. Я такий радий, що ти ту от ідею. Бо ті африканці щось на кордоні затримуються. То з візами щось не порядок. На паспортовому контролі їх задержали. Так що давайте, давайте, пишіть в Телеграм і будемо співпрацювати. Так. Коротше, ти зв'язуй то все з двох сторін, так просто розкладай, а я зараз принесу стовпчики, позабиваю, поприв'язуємо, понатягуємо, щоб все було супер. Так, зараз поперечини приб'ю до тих стовпчиків, щоб було до чого прив'язувати. І буде все супер. Робота кипить, я наробив отаких хрестиків. І зараз вставляємо, розтягуємо, натягуємо, і буде все супер. Друзі, робота кипить, все робиться кустарним методом, з допомогою вуликів. Кажу вуликів, вузликів, палок, і всього, що є під руками. Це все здешевлює собі вартість малини. Шпалера, як не знати, що яка гарна. Так, я пішов тоді туди забивати. У нас таке рішення виникло. Вже воно нормально, не буде хер той Джоан Джей падати на землю. Собі збираєш, збираєш. Раз, поправив. Вже лучше. Кажу, то все таким методом, то все здешевлює собі вартість. І все воно нормально. Так, а тут Іванка. Де він, десь впав чи що? Ага, во, впало. Більше нема матеріалу, то Heritage, у нас тільки 5 кущів, то ми вирвали табличку. І зараз тут заб'ємо. А де сокіра лежить? Так, я натягую, Іванка підв'язує відразу. Так? Рослинки. Сонце вже сідає, що треба сьогодні викосити тих два рядочки і включити, хай поливаються. Вже вечори, але ми задоволені своєю працею. Ми зробили, натягнули шпалери, Іванка підв'язує, встигне то встигне, ні то ні. Я докошую ще два тих літніх рядки, на яких шпалери робили. Включив, поливається гарненько, все. Підписуйтеся на канал, тому що далі буде тільки цікавіше. Ми будемо на базарах столиці і, можливо, інших великих міст, або, може, взагалі побачимо, як воно все буде. Так що пишіть коментарі, поставте жирного такого, щоб допомогти нам в розвитку нашого каналу. Я пішов косити. Thank you.
Іванка, будь обережна, бо я туди направляюся вперед. І так прийдеться пару раз за літо прокошувати межряддя. Ці бур'яни вже вони не є такими критичними конкурентами. Вони роблять корисну функцію, що тут нема болота, отут. Тут травичка, такий собі палас застелений. Тому фрезерувати тут ніхто не буде, тільки весною фрезерується. А так тут собі гарненько, щоб було ходити, збирати, не було, щоб болота. Також косою контролюється, щоб міжряддя не змикались, лишнє все викошується. Переходь назад. А ти поключав рядки, малину? Що? Ти малину включив? Так, да, щоб поливалось. Да. А клубніку не треба? Ні, не треба. Сою теж не включав і соняшник не включав. Яку не включав? Сою не включав і соняшник теж не включав, тільки малину. Хорошо. Ну добре, давай. Шкода почала глохнути коса, бо закінчився бензин і вже в каністрі немає. Не викусив ще з того боку міжряддя. А так, все гуд. Все, ми сьогодні задоволені. Йдемо, Іванка, бо вже сонце сідає.